Дім книги. Літературно-мистецька програма. Партнер програми – видавництво «Навчальна книга «Богдан». Найкращі книги в Домі книги. Василь Тадеєв – доцент кафедри математики та методики її викладання Тернопільського національного педагогічного університету імені Гнатюка. Автор дворівневих підручників з геометрії для 7-11 класів, книжки «Від живопису до проєктивної геометрії», організатор Західноукраїнської заочної математичної школи, перекладач підручника з елементарної геометрії Михайла Остроградського, курсу геометрії Остроградського та Осиповського, науково-популярної книги Перельмана «Захоплююча геометрія», працював консультантом на математичному факультеті Вищого педагогічного інституту в місті Гуантанамо на Кубі, удостоєний титулу Соросівського професора. Доброї пори, ви дивитесь програму «Вітальня у вівторок». І з вами її ведучий Юрій Вітяк. Сьогодні ми поговоримо про наукову літературу, яка справді здатна перехоплювати подих. Нашим гостем є автор низки підручників, науково-популярних книжок, викладач Василь Тадеєв. Пане Василю, доброго вам здоров'я. Доброго дня, Юрій. Перш за все хочу сказати, що перекладені вами напрацювання Якова Перельмана, що трактують чимало парадоксів, видаються читатися доволі блискавично, легко, швидко і справді захоплююче. В принципі, як це і анонсовано самою книжкою, самою назвою цієї книжки. Як було працювати над появою українського варіанту цих книжок? Моя зустріч із цим автором відбулася дуже давно, можна сказати, ще в дитинстві. Це така історія, я навіть про неї розповідаю в передмові до «Захоплюючої фізики». Коли в свій час я вступав до фізико-математичного ліцею при Київському університеті, то давно було, в 70-х роках. І там у нас в одного із учнів виявилася книжка «Захоплююча фізика». І ось ми познайомилися з нею. Далеко не всі учні знали тоді навіть про таку книжку. Але з часом ми створили такі черги, записалися в черги. Дві черги було, тому що книжка в двох частинах. І ось кожен із нас дві години мав часу на читання цієї книжки. Ідея про те, щоб перекласти цю серію, то вона з'явилася порівняно недавно, десь року 2005, можливо. От, вже після того, як були створені підручники деякі, а більше такою спонукою була моя робота в заочній математичній школі, в ліцеї і зі студентами. Мене завжди цікавило питання про те, як зробити науку не тільки доступною, зрозумілою, а ще привабливою. І, власне, творчість цього автора якраз була спрямована на це, щоб подати науку так, особливо для людей, не посвячених ще в неї, а тільки які роблять перші кроки, таким чином, щоб зацікавити, і щоб так захотілося, от, як свого часу мені і тим дітям, які зі мною були, просто в чергу записувати для того, щоб читати ці книжки. Чесно кажучи, мені особисто припала до душі захоплююча фізика. Яка з усіх вами перекладених книжок для вас є найближчою? Я найбільше вклав, можна сказати так, любов і натхнення в цю книжку ще й тому, що хоча я за спеціальністю математик, але в мене була колишня юнацька мрія, така ще школярська, і я збирався на фізфак поступати. І дуже довгий час, до другої чверті, до другого півріччя 10 класу, на тоді 10 клас був, я збирався вступати на фізичний факультет. Ну, в мене були ще й інші мрії, на геологію я хотів вступати, на графічний.
От, але серед них фізика розглядалася як одна із, один із пріоритетів. Тобто це не випадково, можливо, так би мовити, проявилося той давній інтерес і те давнє захоплення в такий спосіб. Якими були читацькі реакції, власне, після виходу друком книжок «Захоплююча фізика», «Захоплююча алгебра»? Ну, «Захоплююча фізика», вона вийшла ще зовсім недавно, це ще зовсім свіжа книжка. Першою я переклав книжку, десь вона у нас тут є, «Захоплююча геометрія». Ну, я геометр, так би мовити, по вузькій спеціальності, дисертацію писав як геометр, і розпочав, власне, з геометрії. Це вже потім я до фізики дійшов. На цю книжку відгуки були сприйнятливі, але треба сказати таке, що немає ще в нас достатньої такої популяризації, тобто немає такої якби належної реклами. Я це слово не дуже би хотів вживати, але не знаю, яким зараз замінником можна його замінити. От. А от наступна була «Захоплююча алгебра». Вона була видана меншим тиражем і вже давним-давно розпродана. І я дивуюся. Для мене, наприклад, не зрозуміло цей феномен, що треба його якось вивчити, можливо. «Захоплююча геометрія» видана в кольорі, а «Захоплююча алгебра» чорно-біла, і та швидше розійшлася. Чому тут справа, я досі не зрозумів. «Захоплююча фізика» Перельмана розходилася накладом близько 100 тисяч примірників. Чи очікували ви схожих цифр? Книги з'явилися багато конкурентів теперішнього часу. І серед цього моря інформації їй нелегко теперішнього часу. І тут треба багато над чим думати, особливо, мені здається, людям причетним до учительської, викладацької роботи. Пропаганда книги має бути, але пропаганда своєрідна. Я не вважаю, що то має бути якась нав'язлива. Майже два десятиліття тому ви були удостоєні титулу соросівського професора, який, власне, присуджується викладачам на основі студентських опитувань та наукових публікацій. Судячи з того, аудиторія вас любить. Що, власне, найбільше вас принаджує у викладацькій діяльності? Так, було таке в моїй біографії присудження цього гранту. До речі, пройшов він якось, це присудження якось так, можна сказати, скромненько. В тому плані, що я не афішував так особливо, і потім так цей диплом так залежався десь, аж от тепер ви згадали про нього. Ну, я завжди мріяв про цю роботу. Завжди в мене були в авторитетах, ходили вчителі, мені завжди щастило, фортунило на вчителів. У мене були такі яскраві постаті, на які я хотів бути схожим і які, так би мовити, надихали мене на те, щоб опановувати цю професію. У вашій біографії є цікава сторінка, пов'язана з проживанням і стажуванням, роботою на дещо екзотичній для нас Кубі. Яким для вас видався цей досвід? Я за кордоном був, я знаю, що це означає, і за кордон мене калачем не заманиш. В іншій країні ти ніколи не будеш вдома. Інший досвід – це неоціненний мовний. Я опанував мову іспанську, а це ключ фактично до всіх романських мов, до французької, італійської, португальської. У нас є кілька запитань в режимі хардтоку. Отож, розпочнемо. З чим важче впоратися? З математичними задачами чи життєвими завданнями? Залежить від ситуації. Математичні задачі ж бувають такі, наприклад, велика теорема Ферма, яку доводили 300 років. І життєві ситуації теж бувають, які розв'язати нелегко.
У одній із наведених задач є строгий розподіл днів на ясні та хмарні. Поза книжкою також притримуєтеся такого принципу? Ясно і хмарно. Ну, я намагаюся, щоб хмарних днів було якомога менше. Вони непродуктивні. Коли-небудь пробували вирахувати ймовірність у казино? У нас, коли був курс теорії ймовірності в університеті, то це була одна із перших задач. І я, коли порахував ту ймовірність, одразу перестав грати всілякі ігри такого гатунку. Та ймовірність мізерна. До яких математичних дій потрібно вдатися, аби отримати успіх? Які його операнди? Людина – це дріб за Толстим, в якому чисельник – це те, як тебе оцінюють люди, а знаменник – це те, як ти оцінюєш себе. Отже, чим більший чисельник, тобто чим більшу оцінку тобі ставлять люди, дріб збільшується, і чим меншу оцінку ти ставиш, тобто чим менше ти себе несеш, так би мовити, тобто чим менший знаменник, тим дріб теж збільшується. Добрий фізик – це чи не завжди мислитель, який розвінчує міфи. Знаючи природу речей, ніколи не замислювався над тим, аби стати ілюзіоністом? Ні, ілюзіоніст, ну, всякі фокусники мене завжди якось відлякували. Я намагався подалі триматися від всяких таких речей неправдивих. Чи часто змушують вас реалії дивитися у викривлене дзеркало? Не люблю всіляких самообманів, всіляких таких речей. Бути науковцем означає бути жертовним? Так, значною мірою треба від багатьох речей відмовлятися. Від багатьох речей. Але відмовлятися не через силу, це просто стиль життя такий. Змогли б собі дати раду на безлюдному острові? Я не задумувався над тим, чи дав би я собі раду на безлюдному острові, хоча досвід такий би, мені здається, би був цікавий. Що найчастіше бажаєте людям? Знайти себе. От мені здається, що людина по-справжньому може бути щасливою в житті, коли вона знайде своє покликання. Пане Василю, я щиро вдячний за те, що ви погодилися сьогодні з нами побесідувати. Дякую за те, що були з нами. Хорошої вам літератури. Дім книги. Літературно-мистецька програма. Партнер програми – видавництво «Навчальна книга «Богдан». Найкращі книги в Домі книги».